Друзья, всем привет! Короче, все знают, яка у нас ситуация в стране, іде война. И в нас бывает не часто, но бывает отключение на несколько часов. Поэтому я давно задавался вопросом, купить генератор, не купить генератор, який генератор, 5-10, то те, то все. И, короче, все-таки решился. И сегодня я купил генератор, ну, понятно, китайский. Едон. Вот такий. На 3,3 кВт. Ну, получается 3300. Довго думав, рішав, хотів рішити з Польщі, щоб мені кум вислав. Там, короче, вчора рішали вопрос, то з Польщі він не може вислати нової почти, тому що там, де він живе, тільки почтою, а почта приймає тільки до 20 кг, а він 40 кг. Ну, короче, там ціла епопея була. Ну, прийшлось тут купити. Я сьогодні поїхав у нас в центр, зайшов в магазин, і були там отакі єдони, ну, там на 3 кВт менше, а самий здоровий був 3300. Я взяв на 3300 кВт. З гарантією, гарантія 1 год, я взяв тут, тому що вдруг що случиться, поїхав в магазин у нас ось рядом і там дав на ремонт чи що. Ну, так буде намного проще. Я його до останнього не хотів купляти, але мене єдине, що винуждає, це, якщо, допустимо, відключать світ, я не зможу набрати своїм поросятам води. От на щільові поли мені треба кожен день качати воду по 300 літрів. І в здоровий сарай теж там бак на 300 або 350 літрів теж треба кожен день накачувати со скважини. А я, якщо світа не буде, я не накачаю. А якщо їм не дати води, то ви самі знаєте, що буде. Це півбіди насоси. І плюс, якщо вдруг світа не буде, то треба включати крупорушку, надробити. Це саме головне мені вода і крупорушка. Я тільки за це. Мені вдома якби генератор особо не треба. Ну так, підзарядити телефони, і то їх можна зарядити в машині, допустимо, через зарядку. І отоплення в мене, котел обичний дров'яний, саме отоплення, розоклонка зроблена, все поварено з металу, тільки батареї нового образця. Так все з металу, тобто мені на отоплення світ взагалі не треба. Дубові дровцята, воно саме даве, в хаті тепло, Ташкент, КамАЗа, хвата на зиму, отлично. Тільки вода, вода і крупорушка. Це мені що, в случае чого, це в мене тільки світ починає пропадати, я починаю за це думати. Як, якщо вдруг я не вспію надробити наперед, ми то надраблюємо, я зараз покажу все. Будемо пробувати крупорушку іспитувати. Одну і другу, в мене їх дві. Маленька на 2400 кВт, а та здорова, що я нею пользуюсь, по-моєму, 1,5 кВт. Попробуємо і ту. І коротше, оце для цього я тільки взяв, для свиноводства, тому що їх кормити треба, вони ж не будуть спрашувати, що там світ є чи нема, та нема, ну ладно, сьогодні не будемо воду пити, тобто тут треба строго, це ж не шутки. І в нас вчора включили, хорошо, що я набрав з утра, ну коротше, по-любому треба. І коротше, я його все-таки вирішив купити. Я гроші відкладую і збираю на ангар, на профліс мені багато треба, щоб накрити кришу на ангарі і на стіни. І я все то, ну, цієї своєї, так сказати, кублишки взяв, виділив на, думаю, куплю вже, будь-що буде, а там якось вже, дай Бог, живі будемо, не помремо. Так, ну, коротше, ось такий він зверху. Це, походу, ножки. Мені цікаво, крупорушку він потягне. Насос у мене в колодязі на той, що на щільові качає, на 300 Вт, ну, тобто він потягне свободно насос. Той, що в мене в скважині колонка, здоровий сарай, новий, там на 700 Вт теж потягне насос, нормально накачає. А от крупорушки інтересно, чи буде воно, чи ні. Так, ножки резиною зараз прикрутимо. Що йде? Дві розетки йде. Ой, дві розетки, дві вилки в розетки. Дві вилки треба провод. І паспорт. Паспорт йде на українському язику, на русском і на англійському. І гарантія 1 год. І також в подарок дали літр масла. Треба залити 600 грам, бо там масла нема. Тож у нас в магазині дали в подарок. Так. Витягуємо. Вес 41 кілограм. Якщо я не ошибаюсь.
це все убираємо. Я знаю, зараз тема у нас насчет оцих цих генераторів розпространена, тому може кому буде цікаво. Значить, ось його лицева часть. От. Це, я так розумію, включати електрика, коли йде, уже коли підключаєш електроприбори. Це розетка. Одна, це друга. А, це на 16? Чи ні? Чи вони дві? Дві, мабуть, на 220. Автоматичний виключатель. Це воно саме виключає, походу. А, мабуть. Ну, а це на 12 вольт. Це, я так розумію, зарядне. Типа зарядно. Ну, а це показує. Так, далі дивимося з другої сторони. Це понятно. Так, ось краник закривати. Відкривати. Тут а що у нас? А це що? Підсос, походу. Наверно. Ага, підсос. Ну, з цієї сторони. Осторожно, тут гаряче, значить тут вихлопна труба. А де там генератор у нас ось? Ось. Те, що дає електрику. Ну, коротше, отак. Зараз я хочу, що я хочу? Ну, во-первых, оце все зняти. Пообрізаємо його. Зараз його знімемо все. Тому що, ну, лучше як лучше. Ну, воно... І зараз ще ж така пішла тенденція, всі поняли, що треба генератор, і це не просто космос. Я дивився, сьогодні утром зайшов, в магазині оставив задаток, поїхав по гроші, зайшов в інтернет, 27-30 тисяч знаходив об'явлення такого, 3300. Я його взяв 22-300, дають, 22-300. А на 3 кВт, по-моєму, 21 ровно. У мене ніколи не було генератора, тому я не знаю, як з ним обращатися. Це все буду місце з вами і знайомитися. Це, понятно, бак. Бензин у мене є. Дома. Ну, каністра. Це сіточка тут. Ти ще не витягнеш сіточку. О, бак на 15 літрів. Поэтому... Ну, зараз будемо пробувати його запускати. Я так розумію, треба налити масло, потім його запустити, щоб він поробився часик, а то й два. І потім пробувати іспитувати крупорушку. Що ми і зробимо. Так, а тут внизу ножки ж треба прикручувати. Ось, заливна горловина, ось їх покажи. Ось сюди. Заливати этот. А що тут є криве? А тут є масло. Так є тут, а що? А я спитав, вона каже, нема. Об'єм масла в двигателі 0,6 літра. Тут і різьба така якась. Ушатана. Не знаю, що, ну, якась не нравиться. Там вставляється, подивись, і там і там. Та, куди вона вставляється? Вон ушатана різьба якась. Немає конкретної різьби. Тут хороша різьба ось. А там. О, видать, якийсь чурбан накручував. Так, єсть. А, ножки. А ножки у нас куди прикручуються? Сюди, походу.
Если сюда, то гайки не хватает. Так. А не, хватает гаек. Ось сюда ножки походу прикручиваются. Ось сюда. Я так понимаю. Вот так. Ця ножка сюда. А де тут зливати масло, если, допустим, не надо воно? А, та ні. А, ось походу. Тоже не похоже. Надо подивитися в эту, в інструкції. Ну масло там есть. А я в неї спросила, масло есть? Вона каже, немає, продавщиця. Каже, вам надо добавлять туда. І подарила ж мені літр. А воно там есть, оказывается. Може вони і не знають. Так, це походу ж... Оф, красно, он. Подачу включить. Датчик уровня. Автоматическая установка двигателя при критическом уровне масла. Ага. Выхлопные газы двигателя токсичны, понятно. Номинальное напряжение 230 вольт. Номинальная частота 50 Гц, гигагерц. Номинальная мощность 3 кВт, максимальная мощность 3,3 кВт. Однофазный генератор. Так. А як же узнать там? Все, він на ножках стоїть. О, скільки там масла, скільки, що треба ж этой провірити усе. Уровень. І будемо заливати бензин і заводить. Тут хтось накрутив і воно чи криво поставив ізначально його. Он. Ну да, ну я вже вирівняв різьбу. Ось. Дві отметки. От одна, от друга. У нас по яку? Це так провіряти? Ну, закручувати ж треба. Ну да, вона сразу якось іде. Типа як наїзка. О, а так ровненько. А раз, ждемо. Він стоїть ровно і викручуємо. А, та тут немає, виходить, нічого, воно сухе. А, немає там, так? Да? Туди й заливати, походу, треба лійку. Отак, сюди ж заливати, походу. Ну, так. Да. Так, зараз тоді все зальємо і будемо запускати. Так, друзі, залив я масло. Так, да, дійсно, там не було масла, я, то просто жирний був щуп. Залив по отметочку, як і указано в паспорті. І залив бензина, ну не знаю, літрів 8, мабуть. І пробуємо запускати. Єдине, що я не пойму, я вже зрозумів, що оця... ану, якось покажи. Оця кнопка, це на запуск. Ну, за... Запускаєш, ось включаєш і дергаєш стартер. А як включати, іменно, щоб йшло напряження, мабуть, оце воно. Ось, автоматичний виключатель. Він сам, типу, від перегрузу виключається, я так розумію. 100%. Більше тут нічого нема. Це розетки, ну і таке. Коротше, пробуємо. Я вже його підкачав. Ну. З Богом. Часи! Тож, правильно, я закрив воздушний воздуховод, а зараз відкрив і почало робити нормально. Запускається дуже легко.
запускається взагалі з півтичка, то я дійсно тож, як бензопилу закрив, подергав, запустив, а потім відкрив. Ну, покажу, поймеш, воно ж все перший раз. Все, от час. А, треба ж включити. Чи я включив? А, эту, наверное, опять надо. Ну все. Тут показується заслонку, виходить заслонка закрить і відкрити. От. І зараз вона на серединці. От я відкрив, все, вже нормально. От, закрить, відкрити ось. А я, да, все правильно. Ну отак. А це... Включать напряжение. Сейчас я болгарку попробую включить маленькую. Средняя болгарка. Ну все равно йому треба чуть-чуть поробитися, щоб він более-менее розробився, тоді спробувати включати крупорушки, дві штуки. Ну я одну включу, а потім другу. А так болгарка робить. І також перевіримо паркетка. Два 300, два з половиною, 2 кВт, 300 Вт. А газу воно десь додається чи ні, неізвісно. Подрізать.
Нифига, отключается. Срабатывает предохранитель и отключается. Ну это мощная паркетка. А там же сильный вес. Может, и мощнее у нас? Да нет, это такая самая. Ну давай там другую розетку. Отключилось, выбило. Ну, наверное, здесь есть газулька, что добавляется или нет. Самое газовое. Ну получается паркетка под нагрузкой 2300 в натяг. Пробуем болгарку цю. Киловатта элементарно тянет налегке вообще. Вообще. Вопросов нема. А теперь тяжелая артиллерия. Крупорушка. Так, друзья, оця крупорушка, якой я пользуюсь в основном. Вот тільки цієї. Оце все набито нею. От мені саме головне, щоб вона добила. Я в основному із-за неї брав такий генератор. Насоси, понятно, вона потягне. 300 Вт тут, там 700. Вона їх елементарно потягне. А тут, ну що, будемо пробувати. Зараз запущу. Так, де тут? Перекриваємо цей. Сюди. А цей включаємо. Тут поки невдобно, я то потім переноску зроблю, все зроблю. Просто що, не все зразу. О, вот так. Чик. Я набрав 2 відра пшениці, ну, обична пшениця. Зараз спробуємо. А ніфіга не запускає її.
запускає. Не хвата на запуск. Вот вона так. Аж гудить. А ну сейчас запущену попробую включить. А так робот, все. Не хватает именно на рывок. А так работа. Все. О! Ну, надо разобраться, что она не работает именно на старте. Кто из вас понимает именно, что ей не хватает на старт, может поменять какой-то этот конденсатор, что старта не хватает именно. А так работа четко, вот. Отлично идет, хорошо. А стартануть може единственное попробовать веревкой стартануть, а тоді включать. Ну, щось таке надо, короче. Если двигатель крутится, ще не остановився, я включаю. Вона нормально підхватує, а так. Вот, зробимо от генератора. Отлично, все хорошо. Все супер. Все классно, да? Но не хватает на рывок. Надо, ну я думаю, кто-то напишет, кто понимает, чего не хватает. Что надо для чего? Чтоб запустить. Получается сюда, так отлично, робот все. Сейчас еще маленькую проверю, и буду робить. Так, все, воно заканчує вже. Ага, все. Що воно саме крутиться, я зараз включу, воно запуститься елементарно. От включаю крупорушку, поки вона чуть-чуть крутиться.
Нифига! Нифига, вона не запускається. А як запустить, ну короче, ви поняли, що. Зараз пробую здорову. Ну як, вона менша. Тут двигатель мощнее, 2,4. Не, хай так. Вот так. А ну пробуем всю. Я забыл включить там. Не хватает мощей запустить. Надо дать ей газу и запускать. Сейчас я тут включу. Итого, что мы имеем? Если она запущена, крутится крупорушка, и я включаю, оно ну, запустило, подхватило, и все, дальше работа. Получается, не хватает пусковых вот этих ампер. Вот именно на старт двигателя. Это, я так понимаю, пусковые. И так само тут. Оно начинает, но не хватает тут движения. Кто там из крутявых электриков, специалистов, бо я такий по электрике тяпляв. Кто соображает, подскажите. Я уже понял, что если его хорошо раскрутить, вот как цей був крутився, и включить генератор, да, воно підхватить все и робить. А именно на пуск, надо якийсь, наверное, может трансформатор или еще что-то, чтобы больше мощи дало именно в цей момент. Получается так. А так на болгарки, на насосы, болгарка средняя, я не знаю, здорову пробовать чи ні. Ну, короче, здорова в мене така ж, як і ота паркетка, там, наверное, 2 з чим-то кіловатта. Короче, отакий єдон, 3,3. Якщо брати менше, допустим, брати там 2,5 кВт, 2 кВт, то взагалі діло не буде. 2 кВт, навіть, наверное, середню болгарку не потягне. Лампочку. Ну, лампочки, так, да, а насоси таке, ну, і насос потягне. У мене то він на насоси хватить, ну, я думаю, я розберуся з крупорушками і побалакаю з дядь Вітєю електриком і святом, він біля мене живе, що мені міняв тут цей конденсатор на 20 мікрофарад, і побалакаю, що не хватає, що він мені скаже. І потім вийдемо на связь і попробуємо все-таки, може, що підділаємо, переробимо. А так генератор менше, навіть брати не стоїть. Если людям по-любому надо насос, телевизор, холодильник, ТС, то я думаю 2 кВт слабый, 3 хотя бы. Ну я уже понял, что 3,3 кВт тут
Реально хоть би три було. Ну от реально, хоть би три, там 2.5. А так треба розрахувати. Якщо 2, то хоч би 1.5 там було. Якщо кіловат, хоч би 0.5 кВт. Ну і десь так. Поэтому мені, ну, саме, звісно, гаряче переживання моє, це воду, як набирати воду, воно набере, насос елементарно воно запустить, вони слабенькі. А от іменно крупорушку тепер розберуся і потім скажу вам, вийду на связь, зніму ще ролик. А так, ну що, генератор хороший, ну бабла стоїть немало. В кого останні гроші, то поки перекашляйте без генератора. Тому що, ну, це не маленькі деньги, от навіть я, ну хай ми взяли китайський, там простий. 22 300, дай, 22 300. Там тобі були по 21 і по 20, ну, це не малі гроші на даний момент в Україні. Це здорові деньги. Ну, отак, ну, купив уже, якби, хочеш, не хочеш, плач, не плач, а вже купив. Ну, воду то по-любому треба набирати, ну, а це з крупорушками розберусь. Ну, а воно так починалося, да, крутиться так. Ну, не вистачає йому. А якщо підхватив, все, ну, ось я ж пробував. І в мене виставлена подача пшениці так само, як і на звичайному токі, на електрики. Тобто в мене по одній метці. Нагрузка йде, пшениця, воно дробить, елементарно все хорошо, навіть різниці ніякої немає. Но, може, навіть краще круто, ніж на світу, тому що це ж видає більше, ніж 220, вона 230, вроді би, написано. А так розберуся, все прикину, що к чому, і я думаю, щось придумаємо. Щось тут зв'язано з пусковими токами, там пусковий треба більше. Так що, друзі, так, поздравте мене з покупкою, все хорошо, і все отлично. Ну, крупорушки ми не запустили. Показую, як є, щоб другі, може, там хто планує, будуть знати. Ну, таке бетонна мішалка буде робити, да, від генератора. Таке все то буде робити. Оце мені. Оце, і то ж тут півторушечка, 1.5 кВт, воно слабе. Головне пустити його. Да, Боря, ти теж переживав, чи пустим, чи ні. Іди слюною, не капай на генератор. Іди. Слюни течуть. Все, всім спасибо за увагу. Всім пока.